Так, добре. Вечір добрий, діти Божі. Почекаємо ще 5 хвилин молитися. Встався до трансляції, щоб попросту більше людей приєдналося. Можливо, не всі встигають на цю годину, то ще почекаємо трошечки. Зараз постараюсь якусь пісню, музику знайти. Це дуже довго. Так. Де я там зупинився? Музика. Стараюсь знайти якусь музику для поклоніння, для молитви, верніше знайти серед своїх збережених. Маю стільки збереженої музики, що... Обративши мені мелодії, правду дав навсегда. Mm-hmm.
Десь не можу знайти ту пісню, але добре, хай буде ця музика. Знову. Ну що? Сьогодні хочу зробити, чесно кажучи, давно не робив причастя, кліп і вино. І взагалі є тема. Інтернет скарські діяння. Я вчора про це молився, і Господь якби відкрив цю річ, тому що стосовно української влади, і що вони користуються послугами екстрасенсів, поданів Д'явола, і зачеклували, і навели цю всю порчу, все це зв'язали, якби духовно весь український народ. Страхом, різними там прокльонами і закляттями, і хочуть, якби це роблять, щоб затриматись при владі, щоб без про мобілізацію, що вони хочуть провести, там обрати. Там. Я вам так скажу, як мені Господь сказав. Все це проти його волі. Всі ці мобілізації, всі ці постачання зброї, все. Це все проти укріплення армії. Це все проти його волі. Я вам зараз поясню, чому. Тому що всі їхні мотиви на початку були нечисті, несправедливі, нечисті. Ну, не буду пояснювати перші брати некрасиві слова. І вони хочуть, якби, і вони зараз, із-за того, що не були нечисті мотиви в них на початку, вони опинилися в такій ситуації, що якби хочуть, якби щось на як нечистивці. Без далі дід, а зараз я то маю надію, що коли запишеться відео, то буде якби краще чути, але зараз спробую налаштувати